Яко милостиві спасти мої же страдати у нас із голови. Скоро да предварятний щедроти Твоя, Господи, яко в нещаком зіло. Помози нам, Боже, спаси наш, славу ради імені Твоєго, Господи, і збави нас і очисти гріхи наші, імени ради Твоєго. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти, і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, і же єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде в царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не введи нас в свої скушення, но і збави нас від лукавого. Яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Любопитною десницею, жизноподательною Твоя ребра Фома, і спита, Христе Боже, сузаключенним бо дверем, яко в шелесті, і з прочими апостоли вопіяши Тобі, Господь єси і Бог мой. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І же на всякое время, і на всякий час на небесі і на землі поклоняємо і славимо і Христе Боже, долу терпеливим, но милостивим, но благоутробний, і же праведний, і любляй грішний, милуй, і же вся зовийко спасення, обіщання ради будучих благ, сам Господи, прийми наші в честь цієї молитви і справи живот наш заповідям Твоїм, душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення і справи мислі очисти, і збави нас від всякої скорби, зло, болезней, огради нас святими Твоїми ангели, да ополченням їх соблюдаємо, наставляємо достойним соєдинення і віри, і в разом неприступної Твоєї слави, як у благословен єси во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херовим і славнішою, без сравнення Серафим, без істиння, Богословородшою, сущою, Богородицю Тя величаєм, іменем Господнім, високо преосвященніший, владико, благословим. Амінь. Божий, Господи, сили все, тварі судителю, і же за милосердя безприкладної милості Твоєї, єдинородного Сина Твоєго, Господа нашого Ісуса Христа, неспославий на спасення рода нашого, і чесним Його крестом рукописання гріх наших розтерзав, і побідив і тім начала і власті тьми. Сам, владико, чоловіколюбче, прийми нас грішних, благодарственної сіяй молебної молитви, і збави нас від всякого всеубительного і мрачного прегрішення, і всіх озлобити нас, іщущих видимих і невидимих враг, пригвозди страху Твоєму плоті наша, і не уклони сердець наших, словеса і помишлення лукавствія, но любов'ю Твоєю язви душі наша, да к Тобі всегда взираючи, єже от Тебе світом наставляємо, Тебе неприступного і пресносущного, зряще світа непрестанно, і Тобі сповідання, благодарення воссилаєм, безначальному Отцу, соєдинородним Твоїм Сином, всесвятим і благим, животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю. Ісус чоловічого дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю. Ісус чоловічого дарував. Христос воскрес із мертвих. Слава ж не Бог на землі вір, що це не благодень. Слава ж не Бог на землі вір, що це не благодень. Господи, усни мои разреши уста мои, возвестять Хвалу Твою. Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Христос воскрес Із мертвих, смертю смерть поправ, Ісус, що в робі живо дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, Ісус, що в робі живо дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О священном мире, о спасении души нашей, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединение всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою благовения и страху Божий ходящих вонь, Господу помолимся. О великому Господині, Отці нашому блаженнішому митрополиті Онуфрії, Господині нашому високопреосвященнішому митрополиті Феодорі, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всем причте і люди, Господу помолимося. Господи, помилуй. Богохранимо и стране нашей, властях и воинстве я, Господу помолимся. Господи, О граде сем, всяком граде стране, и верую живущих в них, Господу помолимся. Господи, О благорастворении воздухов и изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. Избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную
славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадиме. Яко подобає Тобі, всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Поки миром, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко Твоя держава и Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и пресно и во веки веков. Сини человеческие, мы же не спасения, изыде дух его и возвратится в землю свою, в той день порівнуться помишлення его, блажен, ему же Бог и Яков помилует.
Ходящого судопільним, дающого пищу алчущим, Господь грішить окованным, Господь умудряє сліпці, Господь возводить низверження, Господь любить праведників, Господь хранить пришельців сира і вдову прийме, і путь грішних погубить, поцариться Господь вовік, Бог твой Сіоне в род і в род. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Єдинородний Сине, Сине, і славе Божий, Сине, Сине, і славе Божий, безсмертенці, і зволивий спасення, нашого ради, нашого ради, воплотитися, о святия, Богородиці, і присно, присно Діви Марії, присно, присно Діви Марії, непреложно очеловічилися, распися же, Христе Боже наш, смертю смерть поправ, єдинці святия Тройці, прославляємо і Отцу і Святому Духу, спаси нас. Поки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко благ и человеколюбец Бог, если Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Сидять землю,
блаженні очущі, жаждущі правди, як тоді наситяться, блаженні милостиві, як тоді помиловані будуть, блаженні чисті серцем, як тоді Бога узрять, блаженні миротворці, як тоді синове Божі нарекуться, блаженні з нами правди ради, як подіє царство небесноє, блаженні єсте, як поносять вам і жену тирикуся з Allahом навижущими не ради. Радуйтеся і веселітеся, як овця ваша много на небесі. Премудрость прости. Поклонімся і припадемо Христу, спаси нас, Сине Божий, воскреси із мертвих, поющия Ти. Алілуя, Одержаще єресі очисної іконі Твоєї, Діво, яве промишляєш і маришестиєм Твоєї обителі, яко дар достоїн приношаєш, сею же ми сладколюбцюющу, праведна рицающий Тя ублажає. Святителя Твоєго Христе творящий, світлоє Твоє Рождество успея, милость Твою свыше благость, отверзи же царствие двери, разреши же узы наши моих грехов, ходатайством святого Твоего ученика, Отца нашего Мефодия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно
подательная Твоя ребра має свята Христе Боже, со заключенним во двері века вшелесі, з прочими апостоли вопіяше Тебі, Господи, сии Богу. Яко святиці Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. И Духове Твоему, роки милостредий, вели Господь наш, и вели крепость Его, и разума Его ни с числом. Вели Господь наш, и вели крепость Его, и разума Его ни числа, Хвалите Господа, яко благ псалом, Богу нашему да усадиться хвалением. Вели Господь наш, и вели крепость Его, и разума Его ни числа, Вели Господь наш, вели крепость Его. и разума Его ни числа, Я несете апостол с чением, водионы руками апостольскими, више знамения и чудеса в людях много, и бяху единодушно всі при творі Соломоні. От прочих же ніхто же сміяше приліплятися їм, но величахо їх людієм. Паче же прилакуся, віруючи Господові, множество мужей і жен, яко й не стогни і зносити недужне я, і полати на постелях, і на одріх. Даря дущу Петру понесінь його, осінні нікої одних, скоро здашися же й множество,
от окрестных градов в Иерусалим, приносящие недужные и страждущие от дух нечистых, и исцеливахуся всем. Восстав же архиерей, и все же с ним, сущая ересь садукейская, исполнившаяся зависти, и возложиша руки свои на апостолы, и послаша их в соблюдение общее. Ангел же Господень ночью отверзе двері темниці, і зведже їх рече, ідіте і ставши глаголите в церкві людям вся, глаголи жизни сиян. Премудрость прости, услышим Святое Евангелие. Мир всем. От Иоанна Святое Евангелие чтение. Сущо позднім, в день той, воєдино от суббот, и дверям затворенным, и же бяху ученицы его, собрани страха ради иудейска, прийде Иисус и ста посреди, глагола им мир вам, и сие рек, показав ему руцы и нози и ребра своя, возрадовавшися же ученицы, видевши Господа, рече же им Иисус, паки мир вам, и яко же послал мне Отец, я посылаю вы, и сие рек дуну и глагола им, примите Дух Свят, им же отпустятся грехи, отпустятся им, им же держите держаться. Фома же едино ты в 10 глаголемый близнец, не биту за ними, и когда прииде Иисус, глаголах уже ему, друзья и ученицы, видихом Господа, он же рече им, аще не вижу на руку его язвы гвоздинные, и вложу перста моего в язвы гвоздинные, и вложу руку мою в ребра его, не ему веры, и под них осьмых паки бяху внутрь ученицы его, и фонуа с ними, придя Иисус дверям затворенным, и ста посреди их рече, мир вам. Потом глагола Фоми, принеси перство сей мои, фишты руцы мои, и принеси руку твою, и вложи в ребра твоя, и не будь неверен, но верен. И отвечав Фома рече ему, Господь мой и Бог мой. Глагола ему Иисус, яко видим и веровав блаженни не видевшие и веровавшие. Много же и на знамение сотвори Иисус пред ученики своими, я же не суть писана в книгах сих.
Сія же писана пиша, да віруйте, яко Ісус є Христос, Син Божий, и да віруючи живота, имати бо имя Его. Во время оно вниде Иисус веснекою, жена же некая именем Марфа прият Его в дом свой, и сестра ебе нарицаемая Мария, еже и сидши при ногу Иисуса, услышащи слово Его. Марфа же, молвяся о мнозе службе, ставши же рече: Господи, не брежеше ли, ко сестра моя едино мя остави служити, рци убоей да ми поможет. Отвечал Иисус, рече ей: Марфа, Марфа, печешися и молвися о мнози, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, я же не отымется от нее. Быже и да глаголаше сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече ему: блажено чрево, носившее тя, и сосая же и сиса. Он же рече: чем же оба блажени, слышащие Слово Божие и хранящие е. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рецензії Отцієї душі, от цього помишлення нашого рецема. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, Отець наших, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І що молимся великому Господині, Отцю нашому блаженнішому митрополиті Онуфрі, Господині нашому високопреосвященнішому митрополиті Феодорі, і все во Христі братії нашої. І що молимся, Бог, храни мої страні нашої власників воїнстві, де тихо і безмовної житті поживем, у всякому благочесті і чистоті. І чи молимся в братіях наших священницях, священномонасях, і всій во Христі братстві нашим. І що молимся в блаженних преснопам'ятних, дівчі Патерці православних, і солдатами Святого Храму село, і всіх прежде почивших, і тільки братів всі лежащих, повсюду православних. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов, рабов Божьих, братьев и сестер и прихожан, святого храма сего. Господи, Еще молимся о плодоносящих и добродеющих, во святім и сочестном храме сего, нуждающихся, поющих, просящих людях, ожидающих от Тебя великие и богатые милости. Еще молимся, дабы мир и тишину вселити в землю нашу українську і избавити нас от всякого врага супостата. Серцем сокрушенным взываем Тебе, Господи, источниче любовь и милосердия, великодаровитый защитниче наш скоро услыши, и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися глас умолення нашої молитви, помилувати здраві долгоденстві і блаженнішого митрополита Онуфрія,
предстоятелю Української православної церкви, благодатної, спасительної, і о здравии високопреосвященнейшего митрополита Федора, все Бог храни мою паствою, соборне наше духовенство, соборний православний наш народ, і о здравии всіх наших воїнів, і всіх переселених, і всіх сущих в бідах, і в напастях, в больницях лежащих, і на чужині трудящихся, і о здравии долгоденствии, инокини Анастасии, о неспослании Божьей помощи, и о здравии, долгоденствием, за исцеление болящей Ольги, Иоанна с чадами и внуками, тяжко болящей Марии, болящих Александра, младенца Анны, о здравии и инокини Параскева, Анны Людмила, о здравии Анны, і Ірини за успішну подорож, і о здравії Ніни з сосродниками, в исполнении прошения я, о неспослании Божьей помощи, благословения, здравии с долгоденствием, болящего Иоанна, болящего Владимира, Елены с чадами Тамары, Юлии, учащиеся, Николая, болящих Людмилы, Ирины, Мирослава, Игоря, болящей Светланки, Виктора, Романа, Марины, Елены, болящей Анны, Дениса, сосродниками, монахини Серафима, Марии, Дарьи, Татьяны, Наталки, Анастасии, Василя Виктории, и о здравии, Божьего благословения Тамары, Юлии, учащиеся, болящего Владимира, Юрия, Василия, Владимира, Анны, Романа, и о здравии и помощи Божией, тяжко болящого Иоанна и Елены, болящих Петра и Віры, і іменинниці Наталки, о здраві, долгоденстві матушки Гелени, болящого протарея Иоанна, матушки Мар'яни, о здравії Катерини Христини і юноші Петра, о здравії тяжко болящого Євгенія, о неспознанні Божої помощи, духовно-тілесного исцеления, радость духовную, радость Пасхи, о здравии болящей любови и чад и сродников их, болящего Владимира, болящего Петра, Марии, Василия, Василия Анатолки, Елены, Михайла, Игоря, Оксаны, о здравии Валерия Нины, матушки Ольги, Нины, Варвары, с чадами, и о здравии помощи Божией, протиреїв Йоганна, Сергія, Дмитрія, Андрея, Петра, о здравії воїнів наших, і о здравії Тетяни, Ігоря, Людмили, Олександра, болящої Мар'яна, Тараса, Олексія, воїна Івана, Юрія і всіх воїнів, Василя, Мар'яни, і протирея Дмитрія з сродниками соборне духовенство, Йоганна, Сергія, Тетяни, Ірини, Георгія, Євгенія, Анни, Дар'ї, Софії, отрока Андрія, Ярослава, Олександра, Світлани, Аполлінарії, Федора, Георгія, Вікторія, Вероніка, Даніїла і всіх предстоящих молящихся, благодаті і щедротами сполитися брошення їх, не спосилає людям нашим дар духовного, тілесного исцеления, радость духовную, радость спасения Дух Христов, покров Божия Матери, рece всі, Господи, услыши, і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка, любець Бог, єси Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй.
упокоєння душі усопших рабов Божих, блаженнішого Владимира, блаженніший Дорофей Николай, митрополит Николай Американського, преснопам'ятних архімандрита Іова Марії, ромнах Олексія Марії, преснопам'ятних протереїв Владислава, Георгія, Георгія, Михаїла, Георгія Тамара Владимира, новоприставленого Віталія, Василія, Ренея, преснопам'ятних Георгія Тамара Владимира, Ксенія, Анастасії, Василя Олексія, Георгія, Михайла, Неми, єпископа Ілі Георгія, Гаврила, Кирила, преснопам'ятний Патерка Олексія, Пімена Олексія Тихона, Владимира, Єфімія, Схіархімета Серафима і преснопам'ятних протодіакона Василія, діакона Іоанна, архімандриту Дормідонта, архімандрита Серафима, Василія, Йосифа, преснопам'ятних, поминаємих у Сорокаусті, і всіх поминай нами, і воїна на полі брані, убіяних за віру Отечество, оєже проститися їм всякому прегрішенню, вольному же й невольному. Господи, помилуй, душу усопших рабов Божих, Якода Господь Бог учини душі, діже праведні покаяються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Милости Божие, Царство Небесного, ставлення гріхою Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимося. Воскресение, живот и покой, усопших рабов Божиих, усіх поминай нам і в покоєнні, поминаємо в Сорокаусті, і в покоєнні протереїв Віктора, протерея Анна Ніколая, Николая Маріанна, Марія Василія, Василія Петра, протерея Віктора, протерея Анна Ніколая, Іоанна Людмила, Марія Олександра, протерея Геннадія, Діоніся Олексія, Бориса Олексія Олександра, Агафія Михайла Ольги і преснопам'ятних поминаємо в Сорокаусті воїнів на полі брані, вбієнних за віру Отечество, Христе Боже наш, і Тобі славу посилає со безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Помолитесь о лишении, Господи, Фим. Господи, помилуй. Верні лишених помолимся, да Господь помилует їх. Господи, помилуй. Спасіть їх словом істини. Господи, помилуй. Откритим Євангеліє правди. Господи, помилуй. Соединитих святейшей соборній апостольській церкві. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй.
Ныне главы ваша, Господи, преклоните. Дайте яснове славит пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и пресно и во веки веков. Или целошение изыдите, лошение изыдите, или целошение изыдите, да никто туда лошеных и лицеверней, покей миром Господу, помолимся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, И мудрость, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Паки миром Господу помолимся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, Премудрость, якогда под державою Твоей всегда храними Тебе слава воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Ніхто недостойний, обцязався плотськими помислами. Приходити лиш приближитися, служити тобі царю славу. Великого Господина Отця нашого Онуфрія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, і Господин нашого високобреосвященнішого Федора митрополита Мукачівського і Ужгородського,
священство, дияконство, монашество, клір, братію приходимся до храма сего, вас і всіх православних християн, да пом'яне Господь Бог во царстві Своєм, всегда ныне и присно и во веки веков. Ісполни молитву нашу, Господи. О приложенні честі дарі Господу помолимся. О святім храмі, самі з вірою, благодійнім і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся. О, избавитися нам от всяких оскорбінь і нужди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Не все совершенно, святомирно и безгрешно, Господа просим. Подай, ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим. Помилуй, Господи. Прощення, оставлення гріхов і при рішенні наших, Господа просим. Помилуй, добрий і полезний душам нашим, і мира мірові, Господа просим. Подай, Господи. Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати, Господа просим. Подай, христианські окончини, живота нашого безболезнений, непостидний, мирний, і добро одвіта нас рачив судичі Христові просим. Подай, Господи. І святою пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю, і Пресвятіву Марію со всіми святими помянувши, сами себя и друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Щедротами єдинородного Сина Твоєго, з Ним же благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
возлюбим друг друга, да единомыслием исповем мы. Двері премудростію вонми. Вірою, воєдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і воєдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, единородного Ежего Отца, рожденного прежде всех век, святого света Бога истинного от Бога истина, рожденна, несотворенна, единосущного Отцу, им же вся большая, нас ради человеки нашего раны спасения, шедшего со небес, и воплотившегося от Духа Святої Марії Діви, почеловічася, распятого же за нас при Понтийском Пилате, и страдавшего, и погребенного, и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Его же царствию не будет конца. Его Духа Святого Господа Животворящего, Ежего от Отца исходящего, им же с Отцем и Сыном споклоняемо и славимо глаголовшего пророки, воединую святую соборную апостольскую церковь, исповедую единокрещение во оставление греха, чаю воскресения мертвых и жизни будущего веков. Аминь. Станем добре, станем со страхом, вонвем святое возношение в мире приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і люби Бога і Отця і причастіє Святого Духа буди со всіми вами. Серця. Благодарим Господа.
поюще, вопиюще, взывающее и глаголюще. Примите, ядите, сие есть тіло моє, еже завыло мимо его оставление грехов. Пийте от меня все, сия есть кров моя нового завита, еже завы за многие изливаемое во оставление грехов. Твоя от твоих, Тебі приносяще, о всіх і за все. І ще приносимо поздоровити. Ізрядно пресвятий, пречистій, преблагословенній, славній, владичиці нашої Богородиці і Преснодіві Марії. Пресвятає Богородице, помагай нам. Діво, радуйся.
як красуйся, Богородице, о востанній Рождества Твоєго. Первих пом'яни, Господи, великого Господина Отця нашого Онуфрія, блаженнішого митрополита Київської і всієї України, і Господина нашого високопреосвященнішого Фьодора, митрополита Мукачівського, Ужгородського, і вже даруйся тим Твоїм церквам, в мірі цілих чесних, здравих, долгоденствуючих, правоправ'ячих слово Твоє я істинне. І даш нам єдиними уста, єдиним серцем, славити і воспівати пречесне і великолепне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. І да будуть милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа со всіми вами. Со Духом Твоим. Все святые помянувши, поки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О принесенных и священный честный даре Господу помолимся. Господи, Якогда человека любит Бог наш, прими во святые пренебесным истинный свой жертвенник, в нем блухание духовно вознеспослед на божественную благодать и дар Святого Духа помолимся. Господи, помилуй. О, избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Не все совершенно, святомирно и безгрешно, у Господа просим. Подай, Господи. Ангелу мирно, верно, наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощение, оставление грехов и прегрешений наших, у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Зачи время живота нашего в мире покаяния скончать и у Господа просим. Подай, Господи. Христианские кончины живота нашим, безболезненный, непостыдный, мирный, добро ответа на страшным судыще Христови просим. Подай, Господи. Соединение веры и причастия Святого Духа, и спросившись сами себе и друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. І сподоби нас, владико, со дерзновенням неосужденно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і глаголати. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да
яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно є во віки веков. Миру всім. Благи ваша, Господеві, приклоните. Благодаттю і щедротами, чоловіколюбієм, єдинородного Сина Твоєго, з ним же благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Вонме, святая святим.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Нині у нас неділя Святого Фоми, неділя Антипасхи і також малий наш престольний праздник в честь ікони Божої Матері, сладкоє лобзаніє, солодкий поцілунок. З одного боку читаємо діяння, де сообщається в 5 главі, що руками апостолів совершалися в народі многі знамення і чудеса. Звісно, ми думаємо собі, ну чому руками? Ведь в другому місті одного разу апостол Петро сказав, що Бог не требує служення рук чоловічих і не живе у храмах рукотворених. 2 міста. Одно з них сектанти примінили проти православних. Якщо Бог в нерукотворених храмах живе, тоді, значить, ні до церкви не треба ходити, а секта, у будь-якому місті секта, да ще й не требася крестити, бо Бог не требує служення рук чоловічих. Куди не зайдеш, сектанти свої ножиці знайдуть. І вдруг сьогодні читаємо діяння апостольські, 5 глава. Руками апостолів звершалися в народі многі знамення і чудеса. Так требує Бог служення рук чоловічих? Требує. Що касається другого, Бог в нерукотворених храмах живе, я вже вспоминав, коли їдемо на Хуст у Сільцьові за мостом при дорозі зробили от грохали величайше здання, довге, а красне, написано «Дом молитви, дом царства». І так ся хоче сказати сектантам, як ви ся старали свій дом будувати, но по вашим словам, Бог в нерукотворених храмах живе і у вашому не живе. Звісно, ми лише розсуждаємо, такое не будемо говорити, але показуємо, наскільки сектантство було не християнство, а некий кусатель, додіватель. Задача їх була не стільки людей до церкви привести, скільки від церкви одорвати. От чому нині читає апостола і діяння апостольські, чітко пам'ятаємо. Наші руки благословенні, ними совершаємо многі роботи, діяння і чудеса. Ними молимося, крестимося, ними допомагаємо бідним людям, ними благословляємо цілий світ, ними благословляємо і ворогів, і опонентів. А в нерукотворених храмах казати, що Бог не живе, приводимо ще одну цитату. Каже апостол Павел к Тимофею: «Я тобі пишу, напоминаю, щоб ти знав, як поступати в домі Божому, котра є церков Бога живого, столб і утверждення істини». От вам відповідь сектантам. Знали би сектанти добре Слово Божє, такі б фрази не викинували. Ми ж сьогодні говоримо, наш дом збудований по благословенню Божою руками наших людей, украшений іконами і освященними молитвами. Удивительний дом Божий, дом молитви. І сьогодні празднує акт Фоми, який проявив некоє недоверие. Йому апостоли сказали, ми бачили воскресшого Господа. А він зробив мудрий вид і сказав, доки не увижу, не повірю, доки сам не пощупаю, не повірю, доки пальці не вкладу в рани, не повірю. Но Господь пішов йому назустріч і на другу неділю, тож сьогоднішню,
являється Господь апостолам і Фомі і каже: ну, професоре, іди сюди, та клади пальці твої, та роби лабораторні розслідування, та питай, іспитуй, но не будь невіруючий, но віруючий. Бо трагедія кожного чоловіка бути невіруючим, особливо, якщо чоловік, чиновник, займає високий пост і, будучи безбожником, гарантія розвалити і міністерство, і роботу, і завод, і все на світі. Тому що у безбожників не є креатива, не є нічого живительного, чого лише мають люди Божі, люди крещені, котрі покликані тут на землі розкриватися як діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Сказав Господь Фомі: ти повірив, бо увидів, але тепер уже вірити не треба. Віра тоді, коли не видиш. Блаженні ті, котрі не виділи, а вірують. Сьогодні ікона наша, ікона Сладке Лобзаніє. Сьогодні Божа Мати, всі, хто потрудився постом, Пасхою, всім нам дарує свій поцілунок, своє лобзаніє. Божа Мати, приймаємо Твій поцілунок, благословляй нас і цілуй і наших дітей і внуків. Божа Мати, милуй і наших опонентів, котрі нічим не займаються, лише брехнями по телевізору та в інтернеті, та ще і займаються гонінням на вірних дітей Божих. Вони то роблять лише тому, що вони публічно не віруючі, що є доказом їх діянь, а й оторвані від Бога, і ще можуть много біди зробити. Смири їх, останови їх, Божа Мати, бо всім буде ліпше. Важно розуміти, що Божа Мати нині радується всім нашим людям і всім нашим дітям, котрі зустріли Христове Воскресіння. В цьому році не случайно ми казали, у 2 рази більше людей, особливо молоді, прийшло, котрі сповідалися і причащалися. Причому всі вони, або майже всі казали, що на початку засумнівалися в істинності православної церкви. Так нещасно діє на людей пропаганда. Но вони силою віри перемогли лож пропаганди і прийшли до церкви, і вийшли з церкви радостю наповнені, а Пасха зробила апогей нашої радості, вершина нашої радості. Уже на вівторок церква приписала поминати усопших, радуватися із ними о Воскресенні. Многі на Хущині і в Закарпатті і в нинішній день уже після літургії ідуть на гроби, моляться, співають пісню Христову о Воскресенні, надіяся, що коли Господь по нашій вірі, по вірі усопших, колись їх воскресить також для життя у вічному царстві. От чому нинішня наша неділя, неділя антипасхи, неділя повторення Пасхи. Господь пішов на зустріч Фомі, приходить і нам на зустріч. І всім сумніваючимся професорам або академікам прийде, лиш би вони, коли вже получать інформацію, вже би не крутили світом, як от роблять нинішні професори, академіки, а стали би дітьми Божіми, котрі тут на землі вже засвідчили свою віру у вічності, вірують, що по вірі Воскресшого будуть мати життя вічне. Сердечно всіх поздравляю з праздником престольним і з іконою Божої Матері Сладке Лобзаніє, написана на Афоні. Це вже наша, маємо 3 ікони. Ікона Афонського Дігітрія і в нижньому храмі Божа Мати Геронтіса, наставниця. Господи, благодарим Тебе
що ми діти православної канонічної церкви, пасхальна радость обладає нами в той мірі, щоб цілий світ лукавий, безбожний зайшовся і захватив усі 100% каналів інформації, не виб'є з нас нашу віру, православну, канонічну, благодатну. Бо лиш так ми діти Божі тут на землі, а наслідники у вічному світі Царства Божого. Амінь. Христос воскресе! Со страхом Божиим и верою приступите. Благословен ряди во ім'я Господнє, бо Господи явися нам. Вірую, Господи, і сповідую, як Отись воістину Христос, Сын Бог живаго, пришед мир грешное спасти, от них же первый есть ас. Еще веру, ко сие самое честное тело Твое, и сие честная кровь Твоя. Молюсь о Тебе, прости мне прегрешения вольные, невольные, ежесловие, еже в деле, еже видении и неведении, и сподобие осужденну, причаститесь, пречисто Твоей тайн, устранение грехов и жизнь вечная. Аминь. Вечери Твоей тайне дней, Сыне Божий, причастникам я прими, не боргом Твоим тайну повім, не лобзання Ти дам, яку Іуда, не яко розбойник, і сповідую Тя. Помяни мене, Господи, во царстві Твоєм, да не в суд или осуждение будет не причащение святых Твоих тайн, Господи, население души и тела. Аминь. Тіло Христово приймите, істочника безсмертного усите. Тіло Христово прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте, Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим у гробі живот дарував. Всегда, ныне и пресно и во веки веков. Да ісповняться уста наша, хвалення Твоєго, хвалення Твоєго, Твоєго, Господи, яко да поєм славу Твою, яко сподобив єси, яко сподобив єси, сподобив єси нас, причаститися святим Твоїм, Божественним, безсмертним і животворящим, творящим тайнам, соблюди нас во Твоєй святині, весь день поучатися правді Твоєї,
же божественный, святый, пречистый, бессмертных, небесных и животворящих, страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. День весь совершен, свет мирен и безрешен, спросивши, сани себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Освящение наше, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. С миром изыдем. Во имени Господне. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляй, благословляющий Тебя, Господи, священник, Тебя умывающий, спаси люди Твоя, и благослови достояние Твое, исполни церковь Твою, сохрани, Ты любящий говорит и Дому Твоего, ныне и воскресай божественной Твоей силою, и каждый забывающий Тебя, мир, мировым Твоим ударом, церковь Твоим священником, воинству, всем людям Твоим, яко всякое даяние благ, всяк дар совершенства есть, греши сходятся свету, и Тебе слава, ныне поклонение воссылаем, Отцу и Сыну, Святому Духу, и присно и во веки веков. Иисусе, сладчайший, спаси нас. Иисусе, сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий равноапостольний Мефодіє, моли Бога нас. Святий равноапостольний Мефодіє, моли Бога нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І нині присно і во віки віков. Помилуй нас, Боже, по велицей милості Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. І що молимся у здраві до благоденстві блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Фьодора, соборний духовенство, соборний православний наш народ, і о здраві воїнів наших, переселених наших, всіх сущих бідах і в напастях, в больницях лежащих, і на чужині трудящихся, і о здраві Михайла, Марії, Валентина, Галини, Михаїла, Василя, болячої Тетяни, Дмитрія, Ольги, Галини з сім'єю, Ніни, Йоанна, Людмили с родниками, Марии, Николеты, Валентины, Руслана, Раисы, день рождения, Елены, Миколая, Михайла, Ангелины, именинницы, Марии, Петра,
Наталка іменинниці Анни, Матвія, Наталії, Вікторія. І о здраві до младенстві Івана і Марії, благодарних, о неспослании Божьей помощи, благословения, о здравии юноши Николая, о неспослании Божьей помощи, благословения, доброї долі, болящого В'ячеслава, Яника, Софійку, Любови, Юрія, Мирослава, Анни, Любови і Юрія, і о здравії інокині Анастасії, со сродниками, болящої Ольги і Йоганна з чадами, болящої Марії з чадами, Василя Магдалини, Патріана, Ольги з чадами, Ігоря, Оксани, Єлени Михайла, Василя Анатолія, Марії, болящого Петра, болящого Владимира, іменинницю Наталку, болящого Петра, тяжко болящого Івана, болящих Богдана Світлани, болящого Сергія, Владимира, тяжко болящого Ігоря, болящої Марії, воїна Андрія, болящих Василя, болящого Анатолія, воїна Івана, воїнів наших Сергія, Іри і всіх воїнів, Артемія, Артура воїна, Володимира, Марії і оздравії, болящого протерея Іоанна, матушки Мар'яни, з очадами Кристини, Катерини і юношу Петра, тяжко болящого Євгенія за ісцелення його, болящої Любові з очадами і внуками, і о здравії всіх предстоящих і молящихся, благодаттю і щедротами сповнитися прошення їх, не спосилає всім мир, благословення. Хрицем всі, Господи, услыши милостивно, помилуй. Яко милостив чоловік любець, Бог, єси тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Ко Пресвятій Богородиці, чесної іконі я, сладке лобзаніє, со вмилення в серці помолимся, Пресвятая Богородице, спаси нас. Прийми всеблагомощная, пречистая Госпоже, Владычице Богородительнице, все честные дары Тебе прикладные от нас, недостойных рабов Твоих, от всех родов избранная, всіх тварей небесних вищая явшися, понеже Тобі радий будь Господь сил з нами, і ми Тобою Сина Божия познали, і сподобилися святого тіла Його, і причистої крові Його, тим же блаженний родов Богоблаженная, сладке лобзание, Херувимо світліше, Серафимо чесніше, сущая, і нині всепітая і Пресвятая Богородице, не переставай молящися о нас, недостойних рабів Твоїх, даби ізбавитися нам от всякого совета лукавого, от всякого обстояння, сохранитися нам неврежденними от всякого ядовитого прилога дьявольського, но даже до конца молитвами Твоїми неосужденных нас соблюди, яко до Твоим заступлением помощью спасаем и славу хвалу, благодарение поклонение за вся Троице единому Богу, и всех Создателю воссылаем, ныне и присно, и во веки веков. Величаем Тя, живодавше Христе, нас ради вогачечого і собою ся воскреси, величаем Тя,
Пресвятая Дева, Бога избранная, отроковице, ищем образ Твой святый, им же точивший исцеления, всех с верою притекающих. Долгоденствие, мирне життя, здраві, спасіння подай, Господи. Всім поминаємо нами о здравии, предстоящим молящимся, и сохранить их на многое и благое літо. Христос воскресе, із мертвих смертію смерть поправ, і сущим у гробі живот дарував. Христос воскресе, із мертвих смертію смерть поправ, і сущим у гробі живот дарував. Христос воскресе, із мертвих смертію смерть поправ, і сущим у гробі живот дарував. Усіх вас поздравляю з нашим малим престольним праздником в честь ікони Божої Матері Сладке Лобзання. По можливості, хто ще не був у ікони, подійдіть. Най Бог прийме наш духовний труд. Просимо Божу Мати, щоб Божа Мати оберігала наш народ, оберігала всіх наших людей, і щоб всі люди помнили. Лише зато нападають на православну церкву ті, котрі суть вне церкви, що поки существує Українська православна церква, вороги країни не можуть повністю зреалізувати свої злі плани. Не можуть. А тому вони хотіли би її знищити, а потім робити свої діла. Уже підтверджено в пресі, що високопосадовці займалися сатанізмом, відьмаки, відьми, або по-нашому босоркуни, перед прийняттям якогось закону займалися магією. Доказ великого публічного безбожія. А як вони ся обіжають, у мене судять за те, що я сказав, що є безбожники, а їх вже нема в Україні. А ми кажемо, є безбожники, а й такі ужасніші безбожники, котрі показали себе з самої хужої сторони. Но що ми робимо? Ми не закликаємо їх бити. Ми кажемо, Господи, прости їм, бо не розуміють, що творять, але одноразово зав'яжи їх злобу, не дай, щоб наробили біди. І ви несіть благословені свої дома, наші маленькі дари. У нас іменинниця Руслана Раїса 1000 гривень, Дмитрій 1000, Алина 1000, так, Микола 500, Анна 200, Інна 200, а Марія Петро 400. До них додаємо наші 60 дари і Анна 500. А великі наші дари в церкві, наша молитва, присутність наша. Господи, прийми всі самі головні дари і сохрани даруючих і молящихся з нами в здраві, долгоденстві, на многое і благое літо. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим у гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим у гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, За ікону. смертю смерть поправ, і сущим у гробі живот дарував. Воскреси із мертвих, Христос, істинний Бог наш, молитвами причислює Своя Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Кирила і Мефодія, святителя Йоганна Златоустого, святого Мефодія, святителя, його же пам'ять совершаємо святики праведних Бог, Отець, який мане Йоанна і всіх святих, помилуй і спасет нас,
яко благ і чоловіколюбецем. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, смертію смерть поправ, Ісущим гробі, Ісущим гроб, живот, живот, живот дарував, смертю смерть поправ, смертю смерть поправ, Ісущим гробі, Ісущим гроб, живот, живот, живот дарував. Світом осія.